Віталій – один із бійців, що прийшли на святкування Нового року у військовому госпіталі. Воював на Маріупольському напрямку. У медзакладі вже не вперше через травму ноги. Перелом ноги, сокопаваком пригав, підвернув, зламав. Ділиться завтра на виписку. Завдяки святу поїхати на передову планує із гарним настроєм. До війни, згадує, Новий рік відзначав у родинному колі. Та святкувати доводилося і у зоні АТО. Фейерверки пускаємо. Ну, что правда, конечно, вверх. Волонтеры всегда тоже привозят, это всегда вкусняшек хватает, всего это. Поздравляем друг друга с позиции, по рациям друг друга передаем привет, как в 12 ночи. Ну, такое весело довольно на Новый год. Ну, оно весело как? У них же что, раньше Новый год наступает, потом, когда у нас наступает, они нам весело делают в нашу сторону. Ну, мы, как всегда, не отвечаем, с улыбкой встречаем. У святковій програмі здебільшого аматорські виступи. Участь взяли всі, хто виявив бажання. Тут нет зрителей. Ребята, для которых делается, да, это делается в таком формате, что в любой момент каждый может захотеть, что захочет, то и сделает. Да? То есть захочет там придумает, споет, ну вот все что угодно. Да? Вот фишка в чем, что каждый может, ну, вот, как-то вот подарить другому радость. Із своєю програмою до бійців приїхали і артисти. Україна шана, хлебний край. Олександр поздоровити хлопців приїхав із Вінниці. Участь взяв у трьох виступах. У нас там з юмором, шутками. Ми вчора цілий вечір сміялись, тому що, ну, програма повинна бути весела, життєутверджуюча. Ми вчора там чуть не на руках ходили, щоб підібрати репертуар. Все спонтанно, а коли спонтанно, воно виходить, все просто дуже замечательно. Нічого не способствує поздравленню, як позитив. Когда люди чувствуют, что они нужны себе, ну, друзьям, родственникам и чужим людям для своей страны, это настолько тепло. А когда даешь что-то, это еще прекраснее, чем получаешь. Зараз на лікуванні у військовому госпіталі 157 атовців. Запросили всіх та прийшли ті, хто зацікавився, говорить пан Віктор. Більш всього зголосилися ті, які дійсно були на сході України, атошники, і їм це цікаво. Чому? Тому що їм цікаво, як живе держава зараз під час того, як іде військовий конфлікт. До атовців у госпіталь за 3 роки приїздило чимало гостей, але найважливіше під час таких заходів діляться бійці. Живе спілкування, а не концертна програма. Юлія Шевченко, Микола Худолій. Новини 51-го.